Добрий ранок, брати та сестри! Сьогодні ми почнемо свій ранок з Біблії. Іноді наші імена чи обставини при народженні можуть видатися визначальними для нашого майбутнього. Це може стати важкою ношею. Святе Письмо розповідає нам про чоловіка, якого при народженні мати назвала Іавис, що означає «той, хто приносить біль», так як народила його у болі. Біблія говорить: «І возвав Іавис до Бога Ізраїлевого і сказав: «О, якби ти благословив мене твоїм благословенням, розширив наділи мої, і рука твоя була зі мною, охороняючи мене від зла, щоб я не бідував». Бог послав йому, чого він просив. Незважаючи на статус людини, що приносить проблеми, Іавис шукав Боже благословення та став відоміший за своїх братів. Благословення Господнє збагачує та смутку із собою не приносить. В якому би статусі ви сьогодні не знаходилися, шукайте Боже благословення, і Бог вас обов'язково підніме. Давайте станемо людьми, які завжди шукають благословення від Господа, та будемо мати віру в те, що всемогутній Господь здатний перетворити наші найбільші випробування на джерело блага та процвітання. Амінь.